Правоохоронці Хмельницького затримали одразу двох крадіїв релігійних реліквій. Один, переодягнувшись у рясу, вкрав 4 ікони з 3 храмів, а другий заліз через вікно і поцупив з церкви грошові пожертви та срібні речі на суму понад 11 тисяч гривень. Зловмисникам загрожує до 5 років позбавлення волі. Проте віряни кажуть, найстрашніша кара – гнів Божий. Ну вже хай церковний, вже і то це святе місце. Ну для такої хворої дитинки забрати ті копійки, що люди кидають, то це я вже не знаю. Прихожанка храму пані Олена ледь стримує сльози. Ще й тижня не пройшло, як з церкви вкрали Євангеліє. А тепер злодюжка заліз через вікно, вкрав пожертви для онкохворої дитинки та срібло з церковної лавки. Вочевидь, цей же чоловік побував і в Спасо-Преображенському храмі. Вікно було відкрито, каси вже не було. І батюшка каже, ну подивися до жертвенників, я до жертвенників, але дивися, ключів немає. Ні від серебра, ні від жертвенників забрав ключі, то він, видно, ще планує, ще певний раз прийти. Та вже за кілька днів злодюжку вдалося впіймати на гарячому. Люди побачили, як він пізно ввечері залазив у вікно церкви і викликали поліцію. Даний чоловік громадянин є іншої держави, йому 40 років. У нас він на території України, він приїхав в лютому місяці цього року. Подали запити з метою встановлення, чи він раніше притягувався до кримінальної відповідальності, чи ні. Настоятель храму пригадує, цей чоловік не раз приходив до церкви, скаржився, що немає часу на молитву і не може покинути пити. Та відтепер його проблеми будуть вирішені. Ваше бажання Господь сповняє. Як? По-перше, у вас тепер буде час для того, щоб ви могли помолитися, і там, куди ви поїдете, там алкоголь давати не будуть. А у 62-річного пенсіонера з Кривого Рогу була інша проблема. Він сам себе посвятив учинці. Одягнутий в рясу чоловік з довгою та сивою бородою не викликав застороги у настоятелів та парафіян. Зі Спасо-Преображенського храму виніс ікону Успіння Пресвятої Матір Божої. Він той день був, бачили, що він ходив по церкві. Но йото не зловили з іконою, но коли вже сказали, що бачили, він забрав, який там на Катіоні, що він предлагав ту ікону. То ми ж тоді поняли, що це таки він. І коли він вже другу ікону на другій іконі ми його зловили, ну то вже поняли, що це значить і його робота. Псевдомонах жив у недобудованому будинку сердобольних людей у селі неподалік Хмельницького та практично днював і ночував на місцевій автозаправці. В рясі був. Казав, що він якийсь колись був чимось, його вигнали звідти. Ну не батюшко, а чим останнім. А тут був, мав в монастир кудись там їхати, в Закарпаття. Вкрадені ікони чоловік встиг обміняти на продукти та необхідні речі. Отож, правоохоронці збирали їх у 4 районах області. В нього було вилучено 4 ікони з 3 різних храмів. На даний час дані ікони знаходяться на експертизі. Після проведення експертизи буде вже оголошено про підозру даному чоловіку. За дане діяння загрожує йому покарання у виді позбавлення волі до 5 років. А тим часом настоятелі храмів знайшли власний спосіб, як боротися з крадіями. І коли чергові покидають, закривають церкву, ставити об'яву тут, вони приходять до нас. Панове злодії, уклінно просимо меблі не ламати, цінності ми тут не зберігаємо, вони збираються зовсім іншого місця. Вибачте за незручності, лишати 20 гривень на людина ж потратила час і виконала певні функції. А підозрюваним у крадіжках чоловікам загрожує до 5 років позбавлення волі. Отож, у них буде час вимолити прощення і у Бога, і замолитись над скоєним гріхом «не вкради».